Крупи, макарони, спеції, горіхи, соуси, соки – усе зберігається у спеціальних контейнерах і продається на вагу. Більшість покупців приходять зі своєю тарою. Починаються закупки зі зважування порожнього контейнера. Навіть якщо ви завітаєте сюди без своєї тари, це зовсім не означає, що ви залишитесь без покупок. Пакети тут є, але вони виключно паперові. Олія тут постійний покупець, навіть паперові пакети використовує по декілька разів. Каже, це вже звичка, як зуби зранку почистити. Пластик – це така велика проблема, що навіть уявити важко. Усім нам треба замислитися, скільки пластику залишається після нас. І от 2 роки тому я почала думати про це. Цей супермаркет Крістіна Зіх відкрила для таких, як сама. Усе свідоме життя вона уникає пластику. Каже, раніше, щоб купити необхідне, доводилось обходити по декілька крамниць. Я навчалася на біолога і хотіла почати кар'єру в сфері захисту навколишнього середовища. А потім подумала, чому б не поєднати мої принципи з бізнесом. Ми зобов'язані брати на себе відповідальність за довкілля і долучати до цього наших покупців. У покупців немає часу думати про все одразу. Перший крок мають робити магазини. Попри це, Німеччина у боротьбі з пластиком далеко не зразок для наслідування, принаймні у Євросоюзі. За даними екологів, кожен німець щороку залишає після себе 37 кілограмів пластику. У ЄС гірше лише в Ірландії, Люксембурзі та Естонії. А от найкращі показники – в хорватів. На кожного тамтешнього жителя припадає 12 кілограмів пластикового сміття. За таку статистику німецькі екологи звинувачують своїх політиків. Потрібні жорсткі заходи. Товари у пластиковій упаковці мають коштувати дорожче, щоб не виникало бажання переплачувати за упаковку. Або має бути податок на пластик. Людей треба постійно інформувати про те, яку шкоду довкіллю завдають пластикові та поліетиленові відходи. Німецькі торговельні мережі починають відмовлятися від безкоштовних поліетиленових пакетів. Деінде їх вже позбулися, деінде за них просять доплатити. В середньому 20 євроцентів, тобто 6,5 гривень. У Німеччині це називають першим кроком у глобальній боротьбі з пластиком. А ось таких супермаркетів, як цей, де пластику та поліетилену взагалі немає, на весь Берлін поки що 2.